Селям алейкум, Шамлар. Приветствую. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии обсудим основные новости сегодняшнего дня. Обсудим то, что волнует мир, волнует оккупированную территорию и материковую часть Украины. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Также можете присоединиться к нашему эфиру через программу Skype atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы пока начнем с актуальных новостей. Сегодня в Киеве прошла пресс-конференция с участием лидера крымско-татарского народа Мустафы Джемиля, с председателем Меджлиса крымско-татарского народа Рифатом Чубаровым, с вице-президентом Всемирного конгресса крымских татар Ленуром Ислямовым. Также на пресс-конференции была первый заместитель министра иностранных дел Украины Эмине Джапар. Никакие переговоры относительно деоккупации Крыма без Меджлиса невозможны. В этом убеждены Министерство иностранных дел Украины. Представительский орган коренного народа должен быть привлечен ко всем переговорам, в том числе и к созданию международной площадки по деоккупации Крыма. Лидера Меджлиса рассказали об уголовных преследованиях. Вот что сказал лидер Мустафа Джемилев. Давайте его послушаем. Они возбуждают вот это дело именно с целью, я думаю, во-первых, иметь основания. Если мы, скажем, если с Рифатом Чубаровым подойдем к кордону, как запланировано было, с этим пешим маршем, чтобы у них было основание, так сказать, заранее уже вынесенный приговор о нашем аресте. И второе, это, конечно, запугивание, в первую очередь, крымско-татарского населения в Крыму, наших граждан, чтобы они держались подальше от активистов национального движения, не присоединялись к каким-либо акциям. О сфальсифицированных уголовных делах в отношении крымско-татарских политиков также высказался председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Вот что он сказал. Всі ті справи, які відкриваються в тимчасово окупованому Криму або в Російській Федерації проти українських політиків, проти кримсько-татарських політиків, вони мають завжди знаходити не просто реагування з боку української сторони, але вони мають стимулювати певні практичні дії різних відомств і спеціальних служб української держави. Вот Ленур Ислямов, вице-президент Всемирного конгресса крымских татар, против которого также сфальсифицировано, сфабриковано уголовное дело, рассказал о достижениях гражданской блокады Крыма, об энергетической блокаде Крыма. Вот что он сказал, давайте послушаем. Этим временем я хочу как раз-таки гордиться, потому что это те лучшие граждане Украины, которые не позволили дать возможность поставлять электроэнергию. Мы заблокировали это дело и не дали торговать честью тех граждан Украины, которые в Крыму и на материковой Украине борются за территориальную целостность, борются за честь нашей державы. Первый заместитель министра иностранных дел Украины Эмине Джапар сообщила, что никакие переговоры относительно деоккупации Крыма без Меджлиса невозможны. Давайте ее послушаем. Для Міністерства закордонних справ України залучення Меджлісу кримськотатарського народу є надзвичайно важливим. Це і участь в різних заходах на рівні різних міжнародних організацій, різні сайд-івенти, різні конференції, різні дискусії. Тобто всі адвокаційні заходи, де Меджліс запрошений як ключовий стейкхолдер процесу. Виконавчий директор Ради зовнішньої політики «Українська призма» з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, вот сейчас очень активно ведутся
разговоров о создании международной диалоговой платформы по деоккупации полуострова. Сегодня об этом еще раз заявила заместитель министра иностранных дел Украины Эмине Джапар. Она также сказала, что этот вопрос обсудят во время своего визита в Вену. Вот что она сказала. Давайте сначала послушаем ее цитату и продолжим. У мене планується візит по лінії ОБСЄ до Відня, де мною будуть підніматися різні теми, в тому числі тема Криму та адвокація Кримської платформи, а також ідея України, яку ми давно проштовхуємо. Це моніторинг ОБСЄ українсько-російського кордону, який блокується Росією з початку окупації. Международная диалоговая платформа по деоккупации Крыма. Что она из себя должна представлять, как вам видится? Мені видається, що це має бути платформа, де об'єднані союзники, які бачать з одного боку, що відбувається в нашому регіоні. А власне, що йде порушення права, де спроба незаконної анексії, власне, окупація цієї території. То ми думаємо, що якраз ті країни, які притримуються цієї точки зору, є нашими природніми партнерами в цій платформі діалоговому майданчику. І тому я думаю, що якраз є сенс говорити з ними і спільно об'єднуватися щодо того, щоб деокупаційна політика, яка має дуже багато складових, вона реалізовувалась. І ми могли контролювати або моніторити, як відбувається цей процес не тільки в Україні, а власне і в країнах Заходу. Адже є певні сили, які, на жаль, використовуються Росією для того, щоб цей режим або, скажімо так, політику окупації трішки підважувати. Давайте попробуем смоделировать эту платформу. Какие страны должны принимать в ней участие? Возможно, какие организации? На каком уровне это должно быть? Если мы говорим о странах, это министры иностранных дел или все-таки лидеры? Тут є певна вертикаль, яка має слугувати таким системним підходом. По-перше, це дійсно мають бути лідери держав або лідери урядів, які задіяні в цій платформі. Серед країн, про які ви питаєте, то думаю, що найпершими і природніми союзниками є Сполучені Штати, Канада, Франція, Німеччина, а також країни, які теж, скажімо так, пережили або мають на своїй території такі конфлікти, які Росія продукує. Це, знову ж таки, може бути Грузія, наприклад. І такий core team – це можуть бути якраз держави, які є представниками Європейського Союзу і НАТО. Тому я думаю, що десь 10-15 держав – це є та цільова ядерна аудиторія, на яку ми орієнтуємось і з якою ми хочемо працювати. А власне, по порівнянням, так, це мають бути і голови держав, це мають бути і міністри закордонних справ, і це мають бути і парламентарі, і громадські діячі. Тому тут декілька рівнів, які кожен виконує свої задачі. Должна ли бути Російська Федерація на такій платформі? Це дискусійне питання, тому що насправді, наскільки я чув від наших керманичів, вони передбачають таку можливість, хоча не дуже оптимістично. Я думаю, що сам факт того, що ми запрошуємо, я розумію, чому вони включені, але мені видається, що тут у нас дуже мало шансів, і в нас дійсно протилежні точки зору на Крим і на те, що ми мусимо робити, щоб його декупувати. Ну а можно ли разработать некую дорожную карту по деоккупации полуострова без участия Российской Федерации как страны-агрессора? Дивіться, яка справа. Справа в тому, що є країни, які визнають, що це нелегальний акт, що це порушення міжнародного права. Вони мають санкції, вони притримуються того, що вони не мають ніяких ні фінансових контактів, ні політичних контактів з цією територією, окупованою територією України. Тому я думаю, що якраз і об'єднання зусиль, і актуалізація питань на порядку денного, навіть в санкціях або політичних рішеннях, вже є достатнім впливом на Росію. Хоча Кремлі намагаються показати, що санкції їм не шкодять, я би в цьому сумнівався і сказав би, що час покаже, що санкції дійсно діють. Тому нам дійсно треба притримуватися цієї точки зору, цієї позиції і працювати з партнерами, які готові продовжити санкції або їх посилювати. Те, що санкції щодо Керченського мосту були введені нещодавно, це теж великий плюс. Тобто, думаю, що є певний прогрес, і це добре. Ну, действительно, я думаю, что наивным было бы предполагать, что Российская Федерация добровольно, да, решится садиться за стол переговоров по деоккупации полуострова, учитывая, что они своим плебисцитом сделали невозможным вообще обсуждение Крыма и отчуждение от земель, да, как они себе это все представляют. Но, тем не менее, правильно ли понимаю, что речь идет о том, чтобы создать вот группу друзей украинских, которые бы разработали, возможно, еще более жесткое санкционное давление на Российскую Федерацию, тем самым вынудив ее сесть за этот стол переговоров и обсуждать деоккупацию?
Ви абсолютно праві, що є декілька рівнів, на яких планується проводити роботу в рамках цієї діалогової платформи. Перше, це дійсно санкції, які дуже важливо і дійсно дуже, скажімо так, впливовий інструмент. І те, що санкції продовжуються щопівроку, наприклад, в рамках Європейського Союзу, є певний цикл в рамках політики Сполучених Штатів, то тут нам треба постійно тримати це питання на порядку денному і дійсно його актуалізувати, пояснювати, адже політики міняються. Так? Приходять нові політичні сили або нові представники, які, можливо, менше знайомі з цією ситуацією, хоча десь щось чули, але, можливо, не чули це в російській інтерпретації. Тому пояснення, розмова і певні докази, які ми їм показуємо, це є великий плюс. Тому я думаю, що це правильний шлях. Крім того, ми розуміємо, що є права людини, про які говорили лідери Меджлісу, яке теж треба піднімати перед нашими партнерами, адже вони присутні і в інших міжнародних організаціях. І те, що Імане Джапарова їде зараз до Відня, там є і ОБСЄ, там є і ООН, тобто я думаю, що будуть якраз перемовини на цих майданчиках, і точка зору партнерів дуже вагома. Ну а вот насколько мы можем рассчитывать на эффективность этой платформы, на эффективность, вот вы упомянули ОБСЕ, Организацию Объединенных Наций, в случае, если представители этих организаций также будут участвовать в диалоговой платформе по Крыму, вот насколько мы можем рассчитывать на их эффективность? Ведь те страны, эти организации, они поддерживают нашу территориальную целостность, они не признают оккупацию полуострова. Мы можем по-разному относиться к тем санкциям, которые сегодня введены в отношении Российской Федерации. Мы можем обсуждать, насколько они эффективны или неэффективны, но так или иначе они есть и их вводят. Ну а что дальше? Я так розумію, що процес деокупації, він не є простим і він не є дуже таким короткочасним. Ми мусимо мати терпіння, розуміти, що це роки нашої цілеспрямованої роботи. Санкції, пояснення, певний вплив, певні коаліції, навіть на рівні ООН. Адже ми розуміємо, що кожного року ми приймаємо резолюцію, яку ми ініціюємо нашими партнерами щодо порушення прав людини на окупованій території Криму і в Севастополі. Ми розуміємо, що це необхідний крок щорічного продовження нашої роботи і пояснення, що відбувається. Тому підтримка уваги партнерів дуже важлива. ОБСЄ, я теж не дуже оптимістичний щодо конкретних і швидких кроків, адже так, там є компромісні рішення, консенсусні рішення. І, на жаль, ми не можемо вважати, що вони будуть бути аж настільки ефективні. Але все-таки підняття цього питання і його постійне тримання в фокусі уваги – це теж, ви знаєте, дуже великий шмат роботи інформаційної і політичної, який Київ інколи не те, що не вважав, але, можливо, не приділяв стільки уваги, як це необхідно. Тому те, що платформа створюється, це однозначно плюс. Я за цей крок. Єдине, щоб тут, знову ж таки, ми не втратили координацію між різними рівнями. Між Міністерством закордонних справ, між парламентом, між головою держави і його офісом, ну, власне, і між підтримкою аналітичних центрів. А какие бы санкции могла разработать группа стран, участников этой платформы, которые бы вынудили Российскую Федерацию сесть за стол переговоров или вообще вернуть Крым в состав Украины по праву? Я не думаю, що якісь конкретні санкції могли б зробити. Можливо, навіть якщо це було відключення системи SWIFT в банківської переказів. Але мені видається, що якраз як певний, але структурний елемент деокупаційної політики санкції мають свою вагу. Тому вони необхідні. Посилення може бути, знову ж таки, якщо ми бачимо, що нові функціонери, які працюють в кремлівських структурах, залучені до порушення прав людини, чи це ФСБ, чи це якісь інші муніципальні органи, вони мають бути в цих списках. Люди мають розуміти, що навіть вони і невеликі чиновники в цій структурі, але якщо не порушують міжнародне право, то вони будуть в цих санкційних листах. Це теж для них і попередження. Ну і, власне, я думаю, що достроково це може зіграти на нашу ціль, наш інтерес. Давайте к следующей оккупированной территории перейдем к Донбассу. Вице-премьер-министр Украины, министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников отправился с рабочим визитом в Хорватию, где он проведет ряд встреч с целью изучения Украины и опыта Хорватии в сфере деоккупации и реинтеграции оккупированных территорий. Давайте послушаем, что он сказал.
Зараз Мінінтеграції працює над державною політикою деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, частин Донецької та Луганської областей та Кримського півострова. Досвід Хорватії дуже важливий для нас в рамках безпечної реінтеграції. Український і хорватський народи пов'язані. Наші країни мають однакові долі. Ви пережили окупацію і відновили суверенітет, поки ж Україна переживає складний період повернення окупованих Росією Донбасу і Криму. Украина, украинские власти постоянно декларируют о том, что они все-таки привержены политико-дипломатическому пути урегулирования войны на Донбассе. Но, насколько я понимаю, хорватский сценарий предусматривает военную операцию. Если вспоминать 1995 год, операцию «Бурю», в течение 84 часов, если не ошибаюсь, были освобождены, был установлен хорватский контроль над оккупированными территориями сербских сепаратистов. То есть мы рассматриваем такой вариант, он реален в нынешних условиях? Ну, давайте почнемо з того, що хорватський досвід дійсно цікавий, і не лише поточний склад міністерства і нашого уряду займається його вивченням. Це було і при попередніх складах, і дійсно ви праві, що там є і силовий сценарій, це частина території, яка була дійсно захоплена протягом цих годин, але з іншого боку ми розуміємо, що там є і інший кейс, коли це були мирні угоди і мирні перемовини, в тому числі і з використанням перехідної адміністрації. Я думаю, що, власне, пан Резніков саме це мав на увазі, коли говорив про відновлення суверенітету, тому що насправді військовий сценарій, були різні паралелі, він нам не підходить, тому що жертви, які можуть бути на цій території, вони не співрозмірні ті цілі, які ми можемо себе поставити. Тому головне, про що можемо говорити, це дійсно той досвід, коли була введена перехідна міжнародна адміністрація на територію, яка знаходилася на кордоні із Сербією, і де було дуже важко проводити військову операцію, бо Сербія могла втрутитись безпосередньо своєю армією. Тому там проводили саме такі поетапні кроки: міжнародна адміністрація, демілітаризація і виведення міжнародних формувань з території цієї частини Хорватії, потім проведення виборів, потім створення певних муніципальних органів і таким чином повернення суверенітету. Я думаю, що якраз цей досвід помічний і його вивчають. Чи він буде, скажімо так, реалізований в Україні – велике питання, бо тут залежить не тільки від, скажімо, нас, але й від позиції Росії. Ну вот сегодня глава Офиса президента Андрей Ермак заявил, что план мирного урегулирования конфликта на Донбассе уже лежит на столе. Давайте вместе его послушаем. Сьогодні український план мирного врегулювання лежить на столі. У цьому плані в кінці є те, чого так хоче український народ. І чого, сподіваюся, чекають всі прогресивні країни і наші партнери. І чого в першу чергу чекають жителі Донбасу, чекають наші військові, їх сім'ї. Но вот у нас есть понимание, что из себя представляет вот этот мирный план урегулирования войны на востоке Украины? Основан ли он на Минских соглашениях или же все-таки это что-то другое? По-перше, з тих фраз, що ми почули, навряд чи можемо скласти якусь таку зрозумілу картинку, який це план. Моя позиція, і наскільки я бачу, що дійсно у нас немає поки іншої альтернативи, ніж Мінські угоди, поки ми з них не вийшли, і ми їх намагаємося виконувати. Хоча про це йдеться інколи на вищих щаблях, що ми мусимо подумати про інші формати, але знову ж таки тут треба дивитися, наскільки ці формати будуть і сприйматися і країною-агресором, яка теж бере участь в цих перемовинах, хоча цього не афішує. Але з іншого боку, я думаю, що зважаючи на те, як пройшли перемовини на рівні радників зовнішньополітичних в нормандському форматі, я зараз не дуже розумію, що ми можемо таке запропонувати, щоб воно спрацювало. Як мені видавалося, якраз ці перемовини і були певним чином тупиковими, тобто ми не знайшли вихід з ситуації, яка склалася, і нам пропонували рішення, до яких ми були не готові. Саме після того, ви розумієте, ми там були і мали потім публічні конфлікти або несприйняття позицій членів української ТКГ.
і все інше. Але я думаю, що такі завуальовані форми вони не дають нам розуміння, що саме запропоновано, і чи дійсно є така впевненість, бо в мене такої впевненості немає, що російська сторона захоче чути те, що ми пропонуємо, якщо не враховані і інтереси. А на жаль, інтереси йдуть у розріз з нашим баченням виконання Мінських угод. Спасибо большое. Геннадій Максак, виконавчий директор Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. Ну а с нами сейчас на прямой связи, как мне подсказывают наши редактора, народный депутат Украины, фракция «Голос» Соломія Бобровська. Пані Соломія, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну вот мы сейчас обсуждали хорватский сценарий. Вы знаете, вице-премьер Алексей Резников прибыл с визитом в Хорватию, где он будет изучать Украину и опыт Хорватии в сфере деоккупации и реинтеграции территорий. Вот как вам видится, такой сценарий, хорватский сценарий для Украины реален? Важко мені сказати. Безперечно, було б добре, якби ми мали підтримку штатів, які це було в хорватському сценарії. Наразі я не бачу, щоб ще якась країна світу була б так пильно втягнута в вирішення цього сценарію, тому що ви добре розумієте, в Штатах вибори. В нас французи заявляють про те, щоб Макрон заявляє про тіснішу співпрацю з Путіним. Німці не бачать проблем з Північним потоком 2 і так далі. Тому мені, чесно кажучи, безперечно, хотілося би, але я слабо вірю в такий формат. Тому для Резнікова, як на мене, це швидше навчальна поїздка для розуміння глибшого контексту, як це все було. На жаль, хотілося б, щоб це в Україні мало місце для імплементації, але слабо собі уявляю, що ми підемо таким шляхом, тому що у нас зовсім інші масштаби і площі. Ну вот сейчас... Масштабы и площадь территории с кількістю населення. Ну вот сейчас Андрей Ермак говорит, что некий сценарий и план по мирному регулированию войны на Донбассе, он есть, и он уже лежит на столе. Вот у вас есть понимание, что это за сценарий? И вот у нас, можете ли вы нам очертить какую-то стратегию, по которой сейчас действует наша украинская власть в направлении урегулирования войны на Донбассе? Может, там есть какой-то хитрый план, о чем мы не знаем? И завтра, вот послезавтра мы увидим мир на Востоке, нет? Ну, ви знаєте, мені теж дуже цікаво, який план є в голові Єрмака і що він поклав на стіл до президента. Але мені... Алло? Да-да-да, ми чуємо вас. Так, але мені більше видається, що цей план стосується особливого статусу для Донбасу, виборів і так далі. Це буде точно, це не про хорватський сценарій, не про жоден інший. Тим паче, у мене довіри до слів Єрмака немає, і я взагалі не розумію його участі в мінських переговорах, в тристоронній контактній групі, на рівні радників і так далі. Який порядок денний він просуває. І, очевидно, повертаємося ми тут сьогодні, знову ж таки, до питання Фокіна і призначення Фокіна, і Кравчука і так далі. Це були саме його креатури. Питання для чого? Очевидно, для того, бо людина мала свій сценарій. Якраз і цей зміст ми до кінця і до сих пір не розуміємо. Тому мені важко вам прокоментувати. Єрмак не та людина, з якою спілкується Верховна Рада, на жаль. Але, можливо, щось в колег «Слуг народу» буду мати можливість випитати, обов'язково передам вам. Но правильно ли я понимаю, что сейчас в вопросе урегулирования войны на Донбассе он лежит как раз в Минской плоскости, в имплементации Минских соглашений, правильно? Ну а как же, если... Вірно. Угу. Більше того, я повернулася щойно з Луганщини, і ті, наприклад, 8 ОТГ, де не призначені були вибори на 25 жовтня, наприклад, там Пшеничо-Луганський район чи Лисичанськ і так далі, люди переконані, що вибори відбудуться в цієї весни. В цих 8 ОТГ, де були не призначені вибори в Луганській області, 10 ОТГ в Донецькій області. І це те, про що дуже часто, до речі, говорив Фокін, тому що ми заплуталися всі, про які вибори йшла мова. А мова йде не тільки про відсутність виборів на тимчасово окупованих територіях, але також про призначення виборів на підконтрольній уряду території. І от луганчани кажуть, що в них весною будуть вибори, вони майже в цьому переконані. Це до того, що Верховна Рада про це не знає, і для мене це було новина, до речі, почути на Сході, що вибори будуть фактично весною. А на що люди основуються? А на що люди основуються? Ну, ось так кажуть мажоритарники, так кажуть десь слухи з військово-цивільної адміністрації.
І люди спокійно чекають, що весною будуть перевибори. А как вы считаете, чем опасно проведение местных выборов на подконтрольных Украине территориях Донецкой и Луганской областей? Ви знаєте, я, чесно кажучи, не по всіх районах згідна щодо позиції нашій і ЦВК. Чому? Тому що, наприклад, вибори загальнонаціональні, президентські і парламентські відбувалися на всій території України, яка підконтрольна уряду. Чому не відбувається, наприклад, в тилу в Лисичанську вибори, мені важко пояснити. Тому я тут швидше прихильник, що ці вибори мали би відбутися. Інша може бути історія про те, чи повинно бути переобрання обласних рад, і яка буде їхня роль і функція, якщо люди заходять, з їхнім балансуванням, з їхнім балансуванням військово-цивільної адміністрації. Тут це політичний момент. Проте ті райони і ОТГ, які є в тилу, я вважаю, що вибори мали би відбутися. Дуже дякую вам, Соломія Бобровська, народний депутат України, фракція «Голос», была с нами на прямом зв'язку. Ну а мы переходим к следующей теме. Нагорный Карабах. Там продолжаются бои между Арменией и Азербайджаном за Нагорный Карабах. Азербайджан и Армения обвиняют друг друга в обстрелах мирных жителей. В Министерстве обороны Армении заявили, что вооруженные силы Азербайджана утром начали широкомасштабное наступление на южном направлении в районе Нагорного Карабаха. Вот о чем там говорится. Противник відновив наступальні дії в південному напрямку Арцахського фронту. Ведуться запеклі бої. Підрозділи армії оборони наносять гідну відповідь ворожим силам. Генпрокуратура Азербайджана заявила об обстреле Армении второго по величине азербайджанского города Гянджи. Об этом говорится в сообщении на странице прокуратуры Facebook. В Армении эту информацию отрицают. Тем временем президент Азербайджана Ильхам Алиев заявил, что переименовывает село Акдыринского района Мадагис в Сагавушан. Вчера азербайджанская армия взяла под контроль еще 9 населенных пунктов вокруг Нагорного Карабаха. Об этом заявил президент Азербайджана Ильхам Алиев. Вот что он написал на своей странице в Facebook. Сьогодні від окупації були звільнені села Кархулу, Шукюрбейлі, Черекен, Дашкесан, Хоровлу, Махмудлу, Джафарабад, Юхари-Марл'ян, Деджал. Хай живе азербайджанська армія. Карабах – це Азербайджан. Также сегодня уже опубликована карта освобожденных от оккупации территории Азербайджана. К настоящему моменту деоккупированы селы Сагавушан, Талыш и 22 села в Джабраильском и Физулинском районах, город Джабраиль и несколько сел. Вот мы сейчас можем, собственно, видеть эту карту. Сейчас я предлагаю посмотреть, как азербайджанская армия в Мадагизе, где уже переименовали этот город в Сагавушан, поднимает азербайджанский флаг и снимает армянский. Давайте посмотрим это видео. Евгений Магда, кандидат политических наук и директор Института мировой политики, с нами сейчас на прямой связи. Витаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, то, что происходит сегодня в Нагорном Карабахе, обострение, можно ли назвать просто эскалацией, или все-таки идет война уже? Ви знаєте, складне питання, но ми живемо в світі, де війни не оголошуються, а починаються за фактом. І вже можна говорити про те, що протягом тижня на Південному Кавказі триває війна. От, до речі, цікавий факт. У показаних вами кадрах азербайджанський військовий знімав прапор не Вірменії, а самопроголошеної Нагірно-Карабахської республіки. І це утворення, до речі, офіційно не визнано навіть Вірменією. Але попри це, Міністерство оборони Вірменії коментує перебіг бойових дій і, власне, веде всю інформацію, ну, наче
від імені такого, я б сказав, неформального об'єднання Нагірно-Карабахської республіки та Вірменії. Что это значит? Складний комплекс проблем, і сказати, що за тиждень сторони конфлікту добилися своїх цілей, я не візьмусь. Думаю, що ні. Ні одна, ні інша сторона не добилася власних цілей. Але і взагалі ситуація достатньо складна в тому, що Азербайджан намагається відвоювати територію, яка є міжнародно визнаною територією Азербайджану. А Нагірно-Карабахська республіка фактично населена на 99,9% вірменами. І військова поразка для них може стати дуже серйозною трагедією. Скажите, а вот какова перспектива освобождения полностью Нагорного Карабаха и возвращения ее под контроль Азербайджана? Ви знаєте, Гульсум, вам треба про це питати військових експертів. Я все-таки людина цивільна, але аналізуючи просто як офіцер запасу перебіг подій, я скажу, що я не бачу таких дуже вражаючих успіхів. І війна йде не тільки, власне, в безпосередньо бойових діях. Ми, по-перше, бачимо дуже ефективне, у всякому разі, візуально ефективне застосування безпілотників турецьких, які, до речі, на озброєнні української армії, Байрактар ТБ-2. Вони стоять на озброєнні Азербайджану. А по-друге, ми бачимо дуже потужну інформаційну кампанію з обох боків. Тобто і Вірменія, і Азербайджан, вони обмінюються не лише артилерійськими ударами, а й інформаційними ударами. І я не візьмусь сказати, що саме з цих ударів має більшу вагу. А как вы считаете? І в мене є таке відчуття, що і президент Азербайджану Ільхам Алієв, і прем'єр Вірменії Нікол Пашинян, бо він все-таки більш відомий, ніж президент Вірменії Саркісян, бо Вірменія парламентська республіка. І вони чекають якогось такого моменту, який дозволить кожному з них, кожен свого, який дозволить кожному з них заявити про перемогу і погодитись вже на мирні переговори. Але тут є цікавий факт, тому що цього разу в Карабаху практично на авансцену вийшла і Туреччина, тому що заяви президента Туреччини Реджепа Ердогана дуже різкі стосовно Вірменії. І, власне, президент Алієв, він рефреном виступає. Він наче посилює заяви Ердогана, а не навпаки. Вот мой следующий вопрос был связан как раз-таки с Турецкой республикой и Реджепом Тайипом Эрдоганом. Вот как вы считаете, пошел бы Ильхам Алиев на такое широкомасштабное наступление, если бы не однозначная, не резкая такая поддержка со стороны Турции Реджепа Тайипа Эрдогана? Будемо відверті, що підтримка Азербайджану Туреччиною, вона з'явилась не сьогодні і не вчора. Тобто це стратегічний курс. Да, но в 2016 году Эрдоган такой риторики себе не позволял. Очевидно, в 2016 році була інша ситуація в самій Туреччині, як ми пам'ятаємо, там було більше внутрішніх проблем. Якщо ми подивимось на інші події, то звернемо увагу на те, як Туреччина діяла активно і на території Сирії, на те, як вона, в принципі, вступила в таку достатньо запеклу суперечку з Кіпром. Тобто Туреччина дуже активно демонструє себе як одного з провідних світових геополітичних гравців. І я думаю, що це не випадковість, а свідома лінія президента Ердогана на те, щоб стати фактично одним з лідерів мусульманського світу. Дуже дякую вам. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, був з нами на прямому зв'язку. Чохсагу у нас. Ну а я, к сожалению, с вами вынуждена попрощаться. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает Прайм Муждабаев. Не переключайтесь. Коршкевич.